У системі GPS-моніторингу все як на долоні. Хочете встигнути на якусь маршрутку чи тролейбус? Можете подивитись, де авто зараз. Підбираєте зручний маршрут, подивіться, куди він пролягає. Громадський транспорт запізнився чи зовсім не приїхав. Система підтвердить вашу скаргу. Усе це стане можливим вже до кінця літа, адже спостереження за рухом громадського транспорту через інтернет планують зробити доступним для усіх. Поки ж системою користувались лише перевізники та чиновники для контролю за рухом громадського транспорту. Звітність, яку вона дозволяє формувати, показує все – графіки руху, плановий та той, який є насправді, кількість кіл, які проїхав автомобіль, відхилення від маршруту. Ми зарабатимо весь транспорт, який рухається всіх підприємств. Ось є список підприємств, які обслуговують Тернополя. Тут кожне підприємство можна відкрити, подивитися по стану машини. От зараз дана машина рухається там швидкістю 44 кілометри по Злуки вулиці. Дозволяє історію переглядати будь-якої машини. Є спірні ситуації багато, є хтось об'їхав, не доїхав, хтось не зупинився на зупинці. Все це за допомогою цієї програми можна відслідкувати. Система моніторингу – великий крок до громадського контролю. Проте можливості тернополян будуть вужчими, ніж, наприклад, у диспетчерів, які щодня формують звіти. Найактивнішими користувачами системи, припускають її розробники, буде молодь, гості міста та мешканці віддалених мікрорайонів Тернополя. Система підкаже, чи варто йти на зупинку і чекати маршрутку ввечері, а якщо так, то коли вийти, аби встигнути на неї. Цією системою в інтернеті зможуть користуватися не всі люди. Пенсіонери, старші люди, їм не мають можливості, не мають досвіду роботи з цим. Можливо, в ключових якихось зупинках будуть встановлені біжучі стрічки з часом, через скільки який транспорт прибуде. Це вже з часом, скажімо, знайдемо якісь технології, найнадійніші, найдешевші, щоб це не виливалося в якісь там великі кошти для когось. Поки фірма-розробник створювала систему за власний рахунок, і за її обслуговування щомісяця платять перевізники.